Фрунзенський районний суд Харкова вчергове заслухав справу по теракту біля палацу спорту. Підозрювані провину не визнають та затягують винесення вироку, зазначив батько одного з загиблих Андрій Дідік. Також є інформація, що усіх трьох фігурантів справи включили до списку на обмін полоненими з Російською Федерацією. Це злочинці, які до обміну не мають жодного відношення. Я вважаю, що воно було заради того, що є такий закон, як Савченка, і це головне було. В ході спілкування з своїм клієнтом, Дворніковим Володимиром Миколаївичем, мені було відомо, що перемовини щодо включення до списку були і що він включений. Та інші особи. На сьогоднішній день підтвердити вказану інформацію я не можу. Очікуємо. Дуже сподіваємося, що таке може трапитися. У ході засідання підсудними було висунуто близько 10 клопотань. Вони стосувалися повторного допиту свідків, перевірки речових доказів та зміни колегії суддів. В усіх клопотаннях було відмовлено. Справа в тому, що зараз фактично розгляд цього провадження знаходиться на фінальній стадії. Ми закінчили фактично вивчення всіх матеріалів. Допитані свідки, допитані обвинувачення, допитані свідки, допитані потерпілі, допитані експерти, допитані спеціалісти. Все фактично вивчено матеріали. Нагадаємо, що теракт під час Маршу єдності стався у лютому 2015 року. Через вибух загинули четверо осіб, серед яких були правоохоронець та 15-річний Данило Дідік. Ще 11 учасників маршу зазнали поранень. Трьома підозрюваними у скоєнні теракту стали Віктор Тетюцький, Володимир Дворніков та Сергій Башликов. Наступне судове засідання призначено на 26 грудня. Олександр Шимаєв та Дмитро Герасимов. Медіагрупа «Об'єктив».